Доброго времени суток. Хочу зняти попередні рычаги відео. Відео буде про скрип при амортизації машини. Скрипить уверху. У верхній як амортизатор, там подшипник, і думав там скрипить. Ну, оказалось не там, а в оцих шарових. Получается, при амортизации начало скрипеть. Ну, видно, попала вода, начало ржавіть, смазки не хвата. На СТО порвали сальник, там пробили його. Ну і, наверное, вода попада, ну хоча і в другий попада. Скриплять обидва. Ну, лівий дужче, той, що пробили. Ну, виход з положення, я набрав у шприц масла, теплого масла, розігрів, набрав. І шприцом укольчик туди раз, около кубика, може трошки менше, залив. В другий точно так. Все. Проїхав там 300 метрів і скрип прекратився. Все чітко. Той, і ще такий, той, оце міняв теж салінблоки ці на балки. Стояли отакі в мене. Поставив я трошки іначе. Ну, як сказали, вони вроді як і лучше. В общем, поміняли один нормально, другий там йому щось помішало. Він, бляха, обрізав мені болта. Бігав як обистраний, той болт шукав. Відтоді якусь фігню знайшов, поставив. Це вже год катаюся, на там срань якусь вставив туди. І він торохтить. Надо купити болти, поміняти самому. То такі СТОшники сам лучше зробиш, ніж там. Ну і видать же поставив якогось болта. Він може трошки менший, трохи стукає на ямах, такий звук. Ну, таке щось таке непонятне. Це вам і СТО. Обрізав болта, а поставив фігню. Якщо обращайте внимание, СТО наилучший виход. Варіант. Що таке? Болта обрізав, сальник пробив. В общем, одні проблеми. Якщо таке. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.